народився в мене спочатку, він теж має передісторію, спочатку він народився як Стьоб. Ми сиділи буквально на цьому тижні у мене вдома, до мене в гості завітала моя дівчинка Іринка, в гості завітав мій друг Сережа і Аня Єгорова. І ми сиділи в Лубнах, мене пили чайок і щось приколювались, якісь там історичні анекдоти травили. І я ляпнув фразу «Боже царя F5». Типа F5 сохрани, типа «Боже царя храни». Ха-ха-ха-ха-ха, почали ржати, а потім Єгорова каже «Напиши вірш, Боже царя F5». Спочатку я думав, що це буде Стьоб, але коли я почав писати цей вірш, я зрозумів, що я мимоволі викладаю свої політичні погляди, бо мене заїбала ситуація в нашій країні, що опозиція, влада не можуть помиритися, оці всі перетрубації, і тому, от чесно, я прихильник повернення до монархічного владу. О Боже. Цитую. Боже царя F5, Діва Марія президент Аделейт, я монарха почав восхвалять, проти мрію мігрувати в Кувейт. Там традиції канонічного сорту, віра там глибина, і я пошлю демократію к чорту! Подивіться, в Європі війна. Інформації вік злободенний, харчовий голокост прогресує, а про Бога забувають щоденно, лиш за звичкою згадують всує. А де ж лицарі честі та правди? Де пориви ідейних шукань? А раніше забайдужість карафти. Тепер, Боже, лишає знаки питань. Я питаю, вже скоро кінець? А у відповідь нема глухота. Тут брехня одягає терновий вінець. І в нокауті спить доброта. Я не вірю вже партіям, блокам. Проклинаю тітушок продажних, і їм ця злоба вилізе боком. Себе ж гублять, такі неуважні. Неуважністю снідають зранку. На вечерю занепади крах. Боже, втіль мою забаганку, хай до нас повернеться монарх, хай увірує велика країна, хай поля і ліси йому зашумлять, хай промовля кожна людина, Боже, царя F5. Але, незважаючи на те, що б там на скрині не було, любов і ліричні почуття завжди житимуть в моєму серці. Слова докупи не в'яжуться. Вдягаємо теплі светри, на них оселилися враження, пронесені крізь кілометри. Зігріті тяжкими чеканнями, укутані дивом вокзалів, наше з тобою єднання таємно у куртки ховали. Гріли молочною кавою, кайзером, шинкою і сиром, емоції летіли облавою, мене робили Шекспіром. Тебе возвеличую музою єдиною, неповторною. І хай наявляюсь Том Крузом я, та все ж накриваю штормом. Із слів, із рядків. Все для тебе. Пораненим птахом летів, лікуй та зігрій моє серце, котре без тебе не може. О Боже, кохаю, не підберу більше слів. Ходжу по кімнаті від краю до краю, рахую про себе через твих тараганів, що б'ють у летаври розлуки. Без тебе секунди то вічність, без тебе опускаються руки. Та тільки завібрує сигнал, і прийде твоя СМС. У серце вривається шал, здіймає мене до небес, літаю. Щасливий орел, до тебе крила милину, мій смуток миттєво помер, горлаю на цілу країну, щасливий, щасливий, щасливий! Поїхали разом до Криму, мені не потрібен светр, я гріюсь твоїми очима. Ну, а зараз ми з вами потрахаємося. Новий трахавірш від мене. Коротше, ви самі все зрозумієте. Я кінчав на важливі документи. Спермою окропив заяви й постанови. Я спустив своє сім'я на укази президента. У його заступниці аж відібрало мову. Трахав підозрюваних у прокуратурі і гандони вішав на нашу міськраду. А мені казало, який ти нецензурний, досить єбанину свою вже писати. Але ні, ще буде фіссинг в міністерствах і облрадах. Білосніжна дивосперма буде на початках гради. Я зґвалтую депутатку зранку на День Конституції. Розірвуть їй сутці матку, це вже трахореволюція. Закликаю вас ставати у ряди трахоповстанців. Установи штурмувати будемо немов коханці, що штурмують. Ніжне тіло чарівної сексі-киці. Бачу, ви вже захотіли, тож давайте, не боріться. Ти трахнеш дружину міського голови. Ти будеш знімати на відеокамеру. Ти заплатиш дружині її добові. Ти розпочнеш цю процедуру заново. Ти зробиш конілінгу з доньці прем'єр-міністра. Ти запустиш порнофільми на всіх телеканалах. А ти вильєш бензин у каністру на підлогу у сесійних залах. Хай палає Верховна Рада, а також, як мої сексуальні бажання, друзі, виїбемо владу вперед до бою, до повстання! Наостанок мій ще
ще один професійний вірш, бо я за освітою історик. Він називається «Я музей». Місто. Вже думав про доньку дика. Я музей. Місто. Фашисти. Намалював їх на лівому коліні, новий портрет Беніто Муссоліні на своїх грудях розмістив. Пішов гуляти на Дарницький масив, ковтнув знеболювального і ще якоїсь фармакологічної фігні, обличчя Мао з'явилось на моїй спині. На лівій руці Ленін та Маркс, на правій руці Гітлер та Черчилль, на щоках Леннон, Маккартні та Рінго Стар, на дупі у мене Ангела Меркель. Портрет Петра І на шовковистій мошонці, бюст Петлюри та Кеннеді на сильних плечах, я наче Версаль у 19-му році, потопаю у політиках та їх дипломатичних думках. На литках – Наполеон та Македонський. На передпліччі – Шептицький Андрей. Заварююсь собі чай цейлонський і гордо лементую – я музей. Дякую.